Перед Закарпатською обласною філармонією справжній ажіотаж, який створила музика духового оркестру Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Запрошували перехожих відвідати перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича. Започатковується перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича. Степан Карлович Томич – це був один із корифеїв нашого духового мистецтва, нашої області, і, думаю, в цілому і в Україні. В пам'ять про видатного кларнетиста Закарпаття Ужгородське музичне училище спільно з Департаментом культури облдержадміністрації впродовж 2 днів проводить конкурсні прослуховування учасників, а їх зареєструвалося більше 70 з різних областей України, Угорщини та навіть Японії. Судять виконавців журі, в складі якого видатні музиканти як України, так і західних країн. Зокрема, голова журі – професор Королівської консерваторії Бельгії Гедвіг Швімбер. Відзначає, українські виконавці на духових та ударних інструментах нічим не поступаються їхнім колегам за кордону. В Україні та на Закарпатті, зокрема, я не вперше. Паралельно з цим я часто відвідую різні конкурси в країнах Європи. Хочу відмітити, що українські виконавці нічим не поступаються європейським. Що ж до самого конкурсу, то я вважаю, що він є можливістю розкрити або ж виявити нові таланти серед виконавців духових та ударних інструментів. В перший день конкурсу на сцені обласної філармонії лунав святковий концерт у виконанні журі. Самі ж учасники матимуть нагоду поборотися за призові місця наступного дня. Це тільки перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича, який не має аналогів в області. В майбутньому він матиме своє продовження в більш широкому масштабі, зазначають організатори. Ці відкриті конкурси з часом наберуть обертів і вийдуть на міжнародну арену. Конкурсні прослуховування тривали 4 та 5 травня. Оголошення ж переможців та святковий гала-концерт відбудеться на сцені обласної філармонії у неділю.